Так, днями правоохоронці з команди «Білий Янгол» евакуювали з прифронтового населеного пункту Гостре, що неподалік Красногорівки, маму й сина. Вони уже вдруге змушені тікати з дому через ворожі обстріли. Про евакуаційну місію у наступному матеріалі. Красногорівка. Лінія зіткнення проходить майже на межі міста уже більше 9 років. Ситуація тут така доволі складна. Кожного дня обстріли, переважно лишились люди похилого віку. На обрії в місті Красногорівка бачимо, що щось горить або за містом. Команда правоохоронців «Білий Янгол» вкотре їде в Красногорівку в надії забрати людей. Когось у лікарню, когось на евакуацію. Приїхавши, бачать дим, що виднівся на обрії. Це черговий приліт по хатах. Обстріл відбувався за допомогою російських систем «Град». Добре, що ніхто не постраждав. Місцеві мешканці кажуть, що в цей момент перебували у підвалі. Це хвостова частина ракети. Зрозуміло, що вона на цьому районі приземлилась далеко не одна. Один із снарядів розірвався перед парканом місцевих, для яких це вже не вперше. Та попри постійні прильоти, евакуюватися не хочуть. Куди їхати? Ну, я не знаю, знайдемо вам. Да, поможемо. Ну, ти бачиш, він ранений був, ми його вивозили. Правоохоронці прямують далі. Неподалік Красногорівки село Гостре. До фронту звідси зо 6 кілометрів. Теж постійно прилітає. Дім, який недавно був обстріляний, догорає вже другу добу. Населеному пункті Гостре. Виїхати з-під обстрілів погодилися 11-річний Влад із мамою. Ти з мамою вдвоєм? Так. Да. А, ну, собака ще. Ні, ну, собака, понятно. Да постоянно у вас такое? Успокойся. Постоянно стреляют так, да? А? Постоянно так стреляют? Ну, последние два дня, да. Для їхньої родини це уже другий переїзд. Сім'я раніше мешкала у багатостраждальній Мар'їнці, яку росіяни фактично стерли з лиця землі. Тепер родина мусить тікати із Гострого. А дітей тут много осталось? Ні, вообще не осталось. Это ты последний, да? Да. Знаете, с марінцами плохую шутку сыграла то, что мы жили 8 лет под обстрелом. Все думали, мы пересидим и ничего не будет, а никто не верил, что будет так. Попри небезпеку таких поїздок та регулярні відмови місцевих, правоохоронці не припиняють сюди їздити і переконувати людей евакуюватися з прифронтових місць. Ой, Боже. Потихоньку, посолінь. Я ж так ослабла. Крім того, всіляко допомагають евакуйованим. Доставляють у медзаклад якось у літню пані. Я ж тут не прийду. Нічого, нічого, зараз ми вас не Допомагають також із тимчасовим проживанням та подальшим переїздом у глиб країни. Я розмовляв з внучкою. Внучка, да, в Житомир. Я вас заберу. Я вас вже записав на евакуаційний автобус місто. А, тоді... Я вас заберу в Курахово, в 6 ранку ви поїдете у Дніпро завтра. Кажуть, роблять все це, аби вберегти головне – життя людей. Дай Бог, щоб все закінчилось. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.